Чи бажаєте ви забезпечити доступ тим, кому це треба, та не дозволити іншим? Безпека людей, майна та контроль доступу – життєво важливі для вашого бізнесу. Ви маєте багато приміщень, дверей або замків, та багато людей, хто користується ними. В сьогоденному динамічному бізнес-середовищі процедури, що забезпечують високу безпеку, потребують гнучкість та можливість розширення. При цьому система повинна бути простою в побудові та використанні. Та в більшості випадків непрактично мати окрему електронну систему для контролю доступу та механічну для фізичної безпеки. Уявіть собі систему, яка поєднує найкраще з них, але не потребує прокладання дротів. Ви можете в будь-який час змінювати права доступу, та кожному користувачу буде потрібен тільки один ключ, незалежно від того, куди йому необхідно мати доступ. Ви можете керувати системою з будь-якого місця по всьому світу. Права доступу можуть надаватися часовим розкладом, та ви можете змінювати їх дистанційно. Журнал подій дозволяє вам отримувати дані про дату та час доступу будь-кого до будь-якого приміщення, та, якщо ключ втрачено, він може легко бути видалений з системи та замінений на новий. Нова система може безпечно зберігатись на сервері Abloy та бути інтегрованою з вашими наявними системами. Це саме та система, яку ми створили, коли поєднали Abloy Protect 2 з електронікою Click. Разом ці дві технології тримають безпеку, гнучкість та надійність вашого бізнесу під подвійним контролем.